Як знайти свою унікальність? Знаєте, чому більшість людей не бачать свою цінність? Бо вони шукають щось грандіозне. Талант, місію, покликання. А справжня унікальність, вона у звичайному, але справжньому. Візьміть аркуш паперу і випишіть 50 пунктів, у чому я крута. Усе, від найменшого до найбільшого. Допомогла бабусі? Пиши. Завершила важкий проект? Пиши. Підтримала подругу, коли їй було важко? Теж пиши. Бо твоя цінність, вона не в одному великому досягненні, а в тих сотнях моментів, коли ти проявляєшся як сильна, чуйна, жива. Після цього, як ти закінчиш, подивись уважно, і ти побачиш, що в цьому списку є закономірності. Можливо, ти дуже класно завжди тримаєшся у стресі. Або в тебе дуже класно виходить підтримувати інших людей. Чи, наприклад, ти завжди доходиш до кінця, не дивлячись на будь-яку складність. Ось це все і є твоя суперсила. Не те, що ти щось хочеш мати, а те, що в тобі вже є. І коли ти це побачиш чорним по білому, ти перестанеш себе шукати. Бо ти нарешті себе побачиш. А як взагалі зрозуміти, що насправді тебе драйвить? Читай в описі.